Про великі перемоги не можна забувати. Напередодні в адміністрації президента України відбулося вшанування команди київського «Динамо», яка 30 років тому на початку травня здобула Кубок володарів кубків УЄФА. Під час зустрічі передивилися моменти тих пам'ятних ігор 86-го року. Петро Порошенко вручив гравцям та дітям тих, кого, на жаль, вже немає. З нами державні ордени за заслуги 1-го, 2-го і 3-го ступенів, також цінні подарунки. Динамівці теж у боргу не залишилися з рук віце-президента УЄФА Григорія Суркіса та президента київського «Динамо» Ігоря Суркіса. Петро Порошенко отримав м'яч з автографами і динамівську футболку із символічним 12-м номером. Виховали покоління не лише молодих динамовців, не лише ультрів і фанів, а патріотів України, які пишаються Україною, тому що в них є така команда. Коли говорять фамілію Шевченка або Динамо, всі одразу знають, що це таке, що це Україна. Тому дай Бог молодим хлопцям, щоб вони теж чогось досягли.